слово дамо. Пане Андрію, як вам здається, чи дійсно у команди президента реальні плани почати пресувати олігархат в Україні? Жодних серйозних намірів немає. І для того, щоб, напевно, стверджувати, що ми хочемо подолати олігархат, пану президенту треба було насамперед зробити їх рівними перед законом. В чому їх статус олігарха? В тому, що вони мають унікальну можливість в порівнянні з великим бізнесом розподіляти статті держбюджету і з цього набувати свої статки. Вони не здатні конкурувати з великим бізнесом, вони не здатні виходити на зовнішні ринки, виходити на акції і бути конкурентоспроможними не тільки на внутрішньому, але й на зовнішньому ринках. От в цьому їх весь олігархізм. Для того, щоб зробити їх рівними перед законом, Зеленський мав би опіклуватись тим, щоб реформувати суддівську гілку влади, щоб ми не говорили зараз в студії тільки про антимонопольний комітет. Це один із інструментів, скажімо, запобігання створенню і використання монополії олігархами. Але і весь пакет законодавства в цілому. Закон має панувати в державі. Не Зеленський, як він вважає, що він буде призначати через ручний орган РНБО, хто буде олігархом, а хто не буде олігархом. Той, хто приїхав до нього на обід, той може не сплатити 3,5 мільярди податків. А той, хто, наприклад, йому не подобається, той буде закошмарений в повністю під плінтус. Це зрозуміло. Арсеній Яценюк проводив політику деолігархізації? Безумовно. Безумовно. Через що і почалася величезна інформаційна кампанія проти нього. Він розпочав цю війну, особливо на газовому ринку, і ви бачили, що, ну, я можу зараз навіть казати, після 2 років, як пройшли вибори, що Народний фронт, ну, на жодному, як олігархічному, так і простих телеканалах не купали в теплі ванні. А хто завадив реалізувати все це в повноті? Ну, що саме? Деолігархізувати Україну, якщо дійсно таке було на меті? Державна політика має бути послідовно. Я вам хочу сказати, коли ми будемо потерпати від того, що ми приходимо і обираємо про західний курс розвитку, що ми будуємо Україну як правову державу, потім ми розвертаємо і шукаємо інший варіант, ми ніколи не будемо мати сталого розвитку. Коли ми будемо слухати Зеленського, який буде розповідати свої марення про те, як має працювати закон, не дотримуючись самого, ну, відповідно закону, ми завжди будемо буксувати і закопуватись. Це як виїхати на непідготовленій машині на пісок. Хочеш їхати, але грузнеш, тому що ти не виконуєш певні правила. Всі не виконують правила. Перші – олігархи, друге – наша зараз влада. І це, знаєте, є небезпечним чому? Тому що це розбещує наших громадян. Ми перестаємо бути правовою державою. Це сказано в першій статті Конституції. Але всім начхати. Всі хочуть, щоб всіх карали, хто порушує закон, але щоб мій кум міг порішати. Так наша держава не буде прогресувати. Якщо б наша влада послідовно встановлювала і дотримувалась правил, що всі перед законом мають бути рівними. Від олігархів до пересічного громадянина, а для цього виконавча гілка влади працює над своїм, законодавча працює над своїм. Суддівська гілка влади має бути не по телефонному праву, як у нас продовжує бути абсолютно катастрофічна ситуація, а має бути незалежна, насправді, гілка влади, суддівська, де будь-який вплив на суддю був би дорівняний до державної зради, і всі це розуміли, що це насправді буде приведено до вироку. Якби ви це в Раді Грановському розказали. Безумовно, послухайте, ми ж можемо, ми вперше, я вважаю, за історію відновлення суверенітету нашої країни отримали можливість розбудовувати країну як незалежну. Величезний був попит на те, що Україна має бути проєвропейському напрямку. Ми можемо зараз констатувати зростання впливу олігархату від президента до президента. Але насправді Революція Гідності привела в парламент тих людей, які реально просто жили перетвореннями. Так, пане Андрій.